прокидайтеся разом із телевізійними новинами Миколаївщини. Розпочинаємо ранковий блок новин на телеканалі «Миколаїв». Доброго ранку і хорошого всім дня. У студії працює Тетяна Філіпова. Переходимо до основного змісту випуску. Із військових у літератори. У приміщенні Миколаївської обласної державної адміністрації презентували серію книг про війну на сході України. Автори – учасники бойових дій, волонтери і блогери. Олексій Петров – колишній військовослужбовець. У своїй книзі «Кава з присмаком попелу» описав 16 місяців у лавах Збройних сил України. Розповідає, його книгу читають навіть у Росії. Мені, як військовослужбовцю, приємно, звісно, що наші книги починають читати в Росії. Мені, як військовослужбовцю, приємно, що наші книги починають читати в Росії. Всі книги, які представлені про війну, ці всі книжки вже є в Росії. Тобто їх купують, привозять у подвійних валізах. Народ читає, починає думати, тому що картинка відрізняється. Картинка, яку показують їх новини про бандерівців, фашистів і так далі. І картинка, котру вони читають. Мартін Брест презентував книгу «Піхота». У цьому творі майже немає авторського вимислу. Мартін каже, писати було легко, треба було тільки встигати занотовувати побачене. Вся книжка написана за виключенням нескольких розказів. Вся книжка за винятком кількох оповідань написана чітко про те, що було і звідки було. Тому вигадувати нічого не довелося, все саме так і відбувалося. І основна мета видання, конкретно «Піхоту», у мене вона завжди одна. Я дуже чітко її розумів і через це я став писати книгу. У мене є улюблена фраза. Коли цей світ закінчиться, ім'я української піхоти повинно бути у титрах. На захід завітали близько сотні людей. Антон Соколов – діючий військовослужбовець. Був учасником Майдану, а в 2014-му пішов добровольцем на війну. Каже, придбав книгу, тому що автор описав реальні події. Ця книга є розповіддю про нас, про таких людей, котрі були на передовій і котрі залишаються на передовій. Це не брехня, це є достовірна інформація, навіть не інформація, а проведені співбесіди з бійцями. Організатори розповідають, запрошували письменників давно. Ми довго ганялись, хотіли, щоб вони приїхали. Не побоюся цього слова, це один з найпотужніших складів. 7 чоловік приїхали презентувати свої книги. Письменники кажуть, влада не допомагає їм видавати книжки. Втім, запевнили, і надалі друкуватимуть їх самостійно. Подальша літературна діяльність залежить тільки від натхнення. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Аерокікбоксинг, боротьба та легка атлетика. В одній з миколаївських шкіл організували спортивний майстер-клас. Там побувала і наша знімальна група. Я обираю здоровий спосіб життя. Саме так називається програма, в рамках якої було організовано спортивний захід. Мета – залучити школярів до спорту. Ми проводимо це для того, щоб діти були більшою мірою залучені до здорового способу життя, залучені до спортивних секцій, де вони зможуть стати цілеспрямованими, впевненими в собі, знайти здорове коло спілкування. Це долучення до спорту, до організації свого дозвілля і формування здорового способу життя. Для школярів організували кілька показових виступів. Серед тих, хто продемонстрував спортивні навички – Дарина Кубіцька. Дівчинці 8 років, і половину життя вона займається аерокікбоксингом. Розповідає, тренуватися доводиться кожного дня, але щоразу заняття приносить задоволення. Там цікаво. Це нібито під музику б'єшся з невидимим супротивником. Ольга Тимченко після завершення активних виступів в аерокікбоксингу працює тренером. Каже, цей вид спорту не тільки видовищний, а й дуже корисний. Цей вид спорту направлений на розвиття. Цей вид спорту спрямований на розвиток координації, гнучкості, спритності. Задіяні всі групи м'язів. Після перегляду майстер-класів розпочалися змагання учнів. Участь брали школярі 5-8 класів. Їх розподілили на 3 команди, які виконували легкоатлетичні вправи. Фінальний конкурс – перетягування канату. В емоційній боротьбі перемогу здобула команда «Патріот». Все чудово, все добре. Задоволений цими змаганнями, найскладнішим був конкурс. Це коли ми стрибали через скакалку. Там скакалка була надто маленька, було дуже важко стрибати. Всі команди отримали медалі та грамоти. Організатори готуються до проведення подібних заходів і у інших школах міста та області. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Поки це все. Перша на сьогодні добірка новин вичерпана. Побачимось незабаром о 8-й годині. Дочекайтеся.